Далі майже сенсація. Українські правоохоронці затримали зловмисника, який розповсюджував вірус Петя А. Про це повідомили в департаменті кіберполіції. Крім того, слідчим удалося встановити і перелік компаній, які використовували послуги айтішника для псевдоінфікування вірусом. Робили ж це, аби приховати свою протиправну діяльність і уникнути штрафів. Хакером виявився 51-річний мешканець Дніпропетровщини. Під час обшуку в нього вдома знайшли комп'ютер, на яких виявили файли зі шкідливим програмним забезпеченням.